Ну, добре, низка ЗМІ кажуть про те, і Аваков, в принципі, на це тонко натякнув, про те, що ці п'ятеро осіб яким чином співпрацювали зі Службою безпеки України. Ну, це ви можете припустити? Яким? От ви розумієте, що ви обговорюєте речі, до яких немає доказів? Це, давайте обговоримо, що Аваков насилує собачок. Ну, от я так припускаю. От чому ми повинні з вами це обговорювати, якщо у мене немає доказів? У 2017 році вийшло журналістське розслідування Дмитра Гнапа і ще іноземних журналістів спільне про те, що Служба безпеки України, як мінімум, в цій історії поводилась досить дивно. Зниклі відео з 4 камер спостереження, СБУшник, який був там на місці, і який навіть якийсь час контактував з журналістами. Там, ну і так далі. Тобто якісь от такі от речі, вони і тоді, в 17-му році, звучали про причетність. Тоді, в 17-му році, звучало від Геращенка, що на 99,9% вони вже все знайшли, вони вже все доказали, це справа Росії. А після того, як Аваков зустрівся з Путіним, взагалі перевернувся світ у людей в голові. І тут уже не те, що не Росія, не те, що Росія тут не винна. Тут винні всі конкретно путінські вороги. Тому що наші ветерани – це і є вороги особисто Путіна. От мені це, наприклад, впадає в око. Тобто ви пов'язуєте, ну, скажімо, там, Путін перед зустрічю з Зеленським і Медведєв, його прем'єр, і навіть прес-секретар неодноразово говорили про те, що Зеленський, перш ніж взагалі, от для того, щоб довести, що він є президентом, він повинен розібратися зі своїми оцими от націоналістами всякими. У мене таке відчуття, це Аваков діє так, наче він хоче довести, що він президент. Бо тому що вони приїхали, і він давай, короче, кліпать просто. Єдине, що мене дуже здивувало, якщо чесно, це були заяви, я не пам'ятаю, когось із СБУ, чи Рябошапки, чи це Труби, які засудили щось там, чи Портнова, Боже, хтось з цієї банди, короче, що вони засудили. Ну, так сміливо, Рябошапку, Портнова, Трубу, всіх в одному. Це для мене туди всіх в бутіль. Вони засудили роботу, стиль роботи, що немає доказів, щось я таке от прочитала з їхніх уст. І мені здалось просто, що дві структури, ймовірно, там за якусь просто сферу впливу воюють між собою і оце таке творять. Ну, а ми що тим, не друзі, м'яко кажучи.